Уряд Нідерландів пішов у відставку. Все через недитячий скандал із соціальними дитячими виплатами. Десятка тисяч сімей оштрафували за нібито неправомірне отримання допомоги. І родини собі на збиток були змушені штрафи сплатити, а пізніше виявилося, що це була банальна помилка податківців. Про ціну похибки розкаже Олена Абрамович. Банкрутство, переїзд у гірші помешкання і навіть розлучення. Таку ціну за помилку податківців заплатили тисячі нідерландських сімей. Почалося усе у 2013-му. Тоді чиновники виявили шахрайську схему отримання допомоги на дитину серед емігрантів з Болгарії. І почали перевіряти усіх підряд та накладати величезні штрафи за незначні помилки у деклараціях. Мова про повний безлад з дитячою допомогою протягом майже 10 років. Прем'єр-міністр Рютте при владі теж якраз 10 років. І тепер, перед виборами, він має дати відповідь цим батькам. Має якось відреагувати. Протягом 2013-2019 років близько 20 тисяч сімей отримали штрафи у десятки тисяч євро. Без можливості подати апеляцію. Пізніше розслідування показало, у 96% випадків податківці помилялися. Скандал розгорівся ще у 2019-му. Проте уряд тоді відмовлявся співпрацювати зі слідством. Хоча пізніше вибачився і призначив компенсацію, щонайменше по 30 тисяч євро для 10 тисяч родин. Та не всіх це заспокоїло. До судів посипалися скарги, а від урядовців почали вимагати відставок. Відставка може бути символічною відповіддю для нідерландського народу, мовляв, ми більше так не будемо. Ніколи більше не полюватимемо на гроші своїх громадян. Першому у відставку пішов очільник опозиційної партії, колишній міністр соціальної політики Людовейк Ашер. Про це він заявив у четвер, після того, як 20 сімей подали скаргу до суду на нього та ще кількох високопосадовців. Так, я був міністром соціальної політики у період, коли сталася ця величезна соціальна криза. Ні, мені не було відомо про те, що податкові органи розпочали незаконне полювання на тисячі сімей. У п'ятницю на нараду уряд зібрав прем'єр-міністр Марк Рютте. Його наразі підтримує 2/3 населення країни, проте історія з дитячою допомогою неабияк вдарила по репутації. За 2 місяці в країні мають відбутися вибори, і Рютте сподівається на чергову перемогу, тож вирішив таки зробити символічний жест і піти з урядом у відставку. Ми всі однієї думки. Якщо вся система зазнала збою, відповідальність має бути лише спільною. В результаті я щойно запропонував королю відставку усього кабінету міністрів. Тепер, доки не відбудуться чергові вибори, заплановані на 17 березня, Марк Рютте буде тимчасово виконувати обов'язки прем'єр-міністра. Він запевнив, зможе й надалі приймати жорсткі політичні рішення у боротьбі з коронавірусом, навіть у такому режимі. Олена Абрамович, подробиці, Європейське бюро телеканалу «Інтер».